останній свідок Харщук Микола Фелісійович підтвердив факт надання дозволу перебувати вдома з сімейними обставинами. Проте не повідомив, кому він чи він повідомляв керівництво, яке фактично подало в списки самовільно залишивших обвинуваченого Хваса. Тому, ваша честь, я клопочу перед вами з метою на наступне судове засідання провести повторний допит свідків Агєєва, Рожевця, свідка захисту Агєєва, свідка захисту Харчука, свідка обвинувачення Рожевця та свідка, якого ще не заявляли. Якщо сьогодні відкладається дане засідання в зв'язку з таким, вибачте, недолугим клопотанням про те, що нам нема що уточнювати, бо кожен свідок дав свої вільні покази на нам в судовому засіданні, розцінювати це все як порушення норм, пряме і грубе норм Кримінального процесуального кодексу, навмисне затягування справи. Сьогодні Хвас приїхав, будучи на лікарняному, приїхав на костеляк в судове засідання. Він рік їздить сюди, він не може нормально жити, нормально працювати. В нього так само хвора дружина, як тоді сталося, так і на даний час. І він витрачає час на те, що ми маємо щось розслідувати. То якщо вже ми так маємо встановлювати істину і проводити замість військової прокуратури досудове розслідування, то давайте, будь ласка, піднімаємо списки всіх офіцерів. З метою повторного допиту свідка Харчука та з'ясування тих обставин, які заявляв прокурор у своєму клопотанні, є необхідність в його повторному допиті та з'ясування додаткових обставин. Якщо прокуратура буде таке далі робити, ми зберемо повторне зібрання наших побратимів, і ми звернемося до прокуратури не так мирно, то як тоді було, ми їм попереджали. Тим більше, що нам слово давав сам особисто генеральний прокурор пан Луценко. І, на жаль, я бачу, не виконується. І не виконується не те, що ми там просимо за когось заступитися, людини, яка скоїла злочин чи ще щось. Це людина, яка нічого не скоїла. Це людина, яка відвоювала, яку судять ні за що. І цей суд вже тягнеться, це не суд, це судилище, яке тягнеться більше року. І прокуратура в цьому має першу скрипку.